Добрий день, шановні глядачі телеканалу «Нова Волинь». Це передача «Громадський вектор» і з вами Тарас Літковець. Ми продовжуємо спілкуватися в межах проєкту «Схід і Захід разом» про долю нашої держави, про її майбутнє сьогодення. І сьогодні учасниками, гостями нашого ефіру є представники засобів масової інформації із Східної України і Півдня України. Я їх вам з радістю представляю. Це Вікторія Алєксєєнко, редактор громадської газети «Райцентр» з міста Татарбунари Одеської області. Олександр Соломко, директор Ямпільського інформагентства з міста Ямпіль Сумської області. Ірина Гриб, представник і головний редактор одеського інтернет-видання «Откат». Наталя Каптусарова, генеральний директор телерадіокомпанії «УТВ» з міста Одеса. Данильченко Максим, представник видання «Точка опори» з міста Луганськ. І Яковенко Ірина, представник телерадіокомпанії «Твій Всесвіт» з міста Первомайськ Миколаївської області. Ну і оскільки головне питання стало таким, що воно розколює державу, то, мабуть, воно так і буде звучати. Мабуть, перше питання буде до Максима Данильченка. Оскільки регіональні відмінності є в більшості країн Європи, вони є у Франції, в Німеччині, Італії, Іспанії і в інших країнах. Але, на жаль, саме в Україні вони практично вирішили долю, чи вирішують долю, і привели до тієї кризи, яка існує сьогодні. Чому саме Україна стала, якщо так можна сказати, крайньою в цій проблемі? Коли говорять про Донбас, я хочу в першу чергу сказати, то вважають, мають на увазі якийсь моноліт, проросійський моноліт. Але це зовсім не так. У нас на Донбасі дуже велике проукраїнські настрої. Тобто про це дуже мало говорять. Тобто, скажімо, північ моєї області Луганської майже повністю проукраїнські. Вона аграрна в основному, це правда? Так, це головна особливість, то, що на Донбасі проукраїнське – це саме аграрне. Тобто та частина, яка найменш політично і громадсько активна. Також на півдні Донецької області більше така ж аграрна частина, ну виключно Маріуполь – це більш проукраїнське місце, але найбільш активну участь у політичному житті Донбасу приймає саме Донецьк, Луганськ, там Стаханов, Горло, Камикіївка. Оце більш проросійські налаштовані міста. Тобто виробничі центри, так, індустріальні? Так, які були складені саме в рамках Донбаського промислового регіону. Тобто ще за часів радянського періоду. Також другий момент потрібно вчитувати те, що проросійське налаштоване населення, воно більш агресивне, більш активне. Тобто українське більш скромно себе веде, так? Так, проукраїнське це більшості, більша частина це громадські діячі. Громадські діячі більшості своїми діють як ненасильственними засобами, тобто мітинги, запити. Радикальними методами, так? Ну, не радикальними, громадські, проукраїнські, не радикальними. А проросійські налаштовані частини більше радикальними саме діють. Це законними чи незаконними? Як ми бачимо більшість за останні півроку незаконними засобами. Добре, дякую. Це була точка зору представника Луганська і питання до представника Півдня Одеської області Вікторія Алєксєєнка. Скажіть, будь ласка, а що чи хто роз'єднує найбільше Схід і Захід? Про це багато говорять, ваша точка зору. Найбільше роз'єднує Схід і Захід? Ну, ви знаєте, я сама із сільської місцевості, скажімо Одеської так, області. Одеської області. І дуже часто Одесу путають із усією Одещиною. Те, що добре для Одеси, далеко не завжди буває добре для ну, я з Бесарабії, так би мовити. Це південь Одеської області, це південь так? Одеської області. Я вас переб'ю, це правда, що північ Одеської в більшості аграрна, там крім Котовська і кількох міст? Там взагалі Одеська область – це аграрна область, не враховуючи Одеси. І Білгород-Дністровського. Ну, там трошки і Ізмаїл, і Лічівськ, Южний, але це все конгломерати біля Одеси. А вся Бесарабія – це аграрний сектор. Тому, ви розумієте, у мене таке враження, що коли от нині говорять про розкол, розкол іде між, там, наприклад, бюджетниками і небюджетниками, між підприємцями і чиновниками. Це зони розколу, це по-перше. По-друге, у нас в аграрному середовищі величезний інформаційний вакуум.
Там дуже мало засобів, місцевих засобів масової інформації. Ну, кожен же район, мабуть, має кожен свій район, і міськрайонне кожен видання. Кожен район має своє комунальне видання. Це в основному комунальна газета. У нас немає радіо свого, у нас немає свого телебачення. Тому люди дивляться те, що їм запропонує або Росія, або те, що пропонує Україна. І в нас от серед населення панує такий настрій, що брешуть що з тої сторони. Я особисто не поділяю таку точку зору, але це думка багатьох людей, з якими я спілкуюся у громадському транспорті. Я намагаюся їх не насильницьким шляхом переконувати, нейтралізувати таку точку зору. Тому що це теж призводить до своєрідного розколу між тими, навіть хто їде в транспорті. Навіть в транспорті люди починають ділитися на тих, хто хоче бути з Україною, на тих, хто хоче бути з Росією. Громадський транспорт в Одесі є полем болю політичним? Громадський транспорт, я не говорю за Одесу. Я говорю, знову ж таки, я говорю за сільські райони. Це той громадський транспорт, це ті маршруточки. Такі дізеля, електрички, так? У нас в Татарбунарському районі немає залізниці, у нас немає газопроводу. Де в нас є величезна морська прибережна зона, абсолютно без інфраструктури і без доріг. Незаймана природа, так? Дякую. Але ви так і не сказали, що ж роз'єднує? Роз'єднують різні погляди на одну і ту саму проблему, як об'єднати країну. Громадську думку хтось формує, правда? Громадську думку формують громадські діячі, знову ж таки. Місцеві, як то кажуть, городські сумасшедші. Розумієте? Добре, дякую. Олександр Соломко просить слово. Так. Я представляю Сумщину, Ямпільський район, це сама північ нашої країни, один з найпівнічніших районів. Окрім того, цього року я проїздив майже всю Україну. У квітні я був у Луганській області, тому знаю, яка там ситуація. Нещодавно був на Херсонщині, на півдні. От зараз вулись випадку, дякуючи організаторам, я побував на Західній Україні. І перебуваючи всюди в цих областях, я дійшов одного висновку. Всі ми єдині. Єдине, що нас роз'єднує, це штучні фактори, тобто засоби масової інформації. Перший день нашого перебування у нас була зустріч із керівництвом вашого міста і області. І прозвучала така фраза, яка мені дуже сподобалася, вважаю, що це влучно, що ця ситуація, яка зараз в нашій країні, це результат того, що ми мало спілкувалися між собою. Ось ми приїхали сюди і відчули, ось ми побачили, що Львів, Луцьк, я вибачаюсь, це місто, де живуть привітні люди. Гарні, привітні люди, ніякі не бандерівці, там, ніякі не фашисти. Як Бандерівці також можуть бути привітними. Ми іноді себе так називаємо. Так, привітні люди, що це гарне місто. І у нас тільки от позитивні враження про ваше місто, про вашу громаду. Я переконаний, що всі ми повернемося додому і напишемо великі матеріали у своїх засобах масової інформації. Уявляєте, десь, я так порахував, півмільйона або більше навіть наших громадян, які мешкають на сході, на півдні, на півночі, дізнаються справжню ситуацію, справжнє враження із перших вуст про ваш край, про ваш чудовий край. Дякую. Ірина Гриб, будь ласка, представник Одеси. Да, я все-таки теперь буду говорить за город Одессу, город-миллионник, очень всегда толерантный, многонациональный. Я думаю, у нас все-таки есть вещи, которые разъединяют и Восток, и Запад, и юго, наверное, Восток. Проблема в том, что средства массовой информации, которые формируют общественное мнение, это всего лишь средства. То есть это не корень проблемы. В Одессе 28 телеканалов, более 50 действующих сайтов, 20 ведущих сайтов. Посещение сайта одного может доходить до 100 тысяч в день. Ну, то есть это огромные цифры, это огромные массы людей. Проблема в том, что герои, культура, парадигмы, которые близки для Западной Украины, они чужды, они нам не противны, но они не наши. И когда говорили... Тобто вони не ворожі, але вони да, не ваші. Они не наши, они нам не близки. Проблема в том, что, да простят меня, я считаю, что Украина должна... Едина, я очень люблю эту страну, я очень уважаю язык, культуру, несмотря на то, что мы русскоязычный город, да, я очень люблю украинский язык,
культуру, все, что связано с Украиной, но герои Западной Украины – это не герои Одессы. У нас є пам'ятники Катерини. У нас ніколи не буде пам'ятника Степана. Крім Катерини, хто ще є героєм для мешканців Одещини? Ну, у нас є свій Дерибас, у нас є свій дюк де Рішельє, о котором всі говорять. Я утрирована дуже, да, говорю, що Катерина це була якась неяка проблема, коли, да, там пытались снести пам'ятники Катерини, хоча це не було так, як показали СМІ, да. В Одесі це було 20 чоловік, вони помахали флагами свободи, які чужди для Одеси. Ну, неприятно одесситам, когда по центральным, да, улице города идет колонна с криками там «Москалів на ножі». У нас было такое, и это одесситы кричали, и, ну, которые политически активны, да, там Одесский правый сектор. А сами одесситы, они говорят: да, ребята, ну мы любим Львов, мы любим Луцк, приезжайте к нам, у нас море, мы рады вас видеть, но это не наше. Вот, а уже средства массовой информации, так как у нас 28 частных телеканалов, они на этом хорошо спекулируют. Вот это уже средства. Вот нас разъединяет, ну, вот то, что есть люди, которые могут этим спекулировать. Хотя это не является проблемой. Ну, то есть, чем больше людей, тем, ну, сколько людей, столько мнений. Зрозуміло, дякую. І питання до Ірини Яковенко, яка представляє Миколаївську область, також південь, поруч з Одещиною. А скажіть, що може об'єднати схід, захід, північ, Ямпільський район і Луцьк, крім матеріального добробуту? Є якісь ідеї, є якісь речі, які можуть об'єднати, які є ціннісними не тільки як Катерина ІІ для одеситів, так, а є для всієї території України? Ви знаєте, у мене, напевно, є прекрасний приклад того, як в одному місті об'єдналося близько 40, здається, національностей. Є таке невеличке місто Вознесенськ, це поруч з Первомайськом, де знаходиться, власне, наша ЗМІ. Ми досить часто спілкуємося з ними. Вознесенці – це дуже багатонаціональна, скажімо, частина Миколаївщини. І я вам скажу, що вони дуже добре вживаються разом. А все тому, що вони поважають, по-перше, поважають один одного, поважають і дозволяють, скажімо так, розмовляти їхніми національними мовами, встановлювати засоби, верніше не засоби, а місця, ну там релігійні різноманітні установи і так далі. Тобто звичайна людська взаємоповага, я думаю, це може це вихід. Я думаю, так. А добре. Просто знівелювалися всі буквально людські цінності. Ну, хтось їх знівелював, правда? Ну так, так. Ще рік тому нічого подібного не було. Ніхто не міг страшному уявити, що це... Я думаю, було. Просто зараз якраз з'явилася така досить плодотворна, скажімо так, почва, да, і зрозуміло. Ірина, а чому, дивіться, ви кажете, що дозволено спілкувати всіма мовами? Тільки одна мова в деяких регіонах стала заборонена, це українська. Чому так? Можна спілкуватися на татарській, на іверті, на азербайджанській, але українська в деяких регіонах України стала забороною. За одне слово можна було навіть бути вбитим. Що так? Це все звичайні політичні ігри, а звичайні люди просто розхльобуються і все. Да, будь ласка. Тільки візьміть мікрофон, будь ласка. Несмотря на то, що я сказала раніше, от в Одесі зараз дуже модно ходити в вишиванки і говорити на українському язикі. І, несмотря, да, на то, що я говорила, що у нас різні герої, ми в одній країні, і зараз об'єднати Україну може тільки от цей лозунг «Україна єдина». Тобто, от це тепер те, що у нас з'явилось, да, сама ідентифікація українська. Да? Причем, да, на разных языках. Одесса, вставай, и Одесса, вставай, это понятно теперь и близко, ну, для Одессы это близко. Потому что никто не хочет войны. Идея мирной, целостной и успевающей, процветающей страны, это единственное, что может объединить. И вот средства массовой информации должны эту идею как-то продвигать. Ну, чем мы, власне, и занимаемся. Ну, Максим, прямо до вас питання, логично. Логично зараз всі встигнуть сказати. Максим, вже... Чому ти ця ідея, яка може об'єднати Одеса, вставай, всі національності Одеської області, яка є найбільш багатонаціональною в Україні, потім і на Донецьку область, а чому в Луганську ця ідея не спрацювала? Ну, я трохи хотів повернутися з приводу того, що може об'єднати, це в контексті вашого також питання. В першу чергу об'єднати може це мирне небо над головою. Тобто на Донбасі це саме актуальне. Ну, в першу чергу це актуально для мешканців Слов'янська, Краматорська, Луганська. Ті люди, котрі на себе, ну, ощутили бойові дії. Скажімо, ті міста, котрих майже не було бойових дій, це, скажімо, Рубіжне, там більшість, я спілкуюсь з багатьма, також проросійські настрої так і залишились. Це з приводу того, що от українська мова і так далі, це все побудовано на страхах.
Тобто люди, коли чогось бояться, вони повністю не зважають уваги. Скажімо, дегуманізують цей образ, якого так, бояться. От, так, от приклад один. Референдум. Повністю були порушені всі норми, які пов'язані з волевиявленням народу. Тобто все було порушено. Навіть Росія офіційно не признала. І при цьому велика частина людей прийшли на цей референдум. Тобто вони повністю не зважають на законність, там, на здравий густ, на так далі. І... Добре, а скажіть, будь ласка, населення Донбасу, Донецької, Луганської області разом 9 мільйонів приблизно, так? Менше. Менше 8, хай буде. І тут же заявляють сепаратисти, що їх 16 тисяч озброєних людей, а Міністерство оборони каже, що їх 6-8 тисяч. Ну, невже навіть 16 тисяч можуть залякати і перемогти оцих 8 мільйонів мешканців? Чому так сталося? Можуть. Я можу вам розповісти, скажімо, декілька прикладів. У нас більшість населення, воно нейтральне. Воно себе пасивно веде, не дивлячись на те, що постійно працює п'ята колона там постійно. За принципом «моя хата з краю», так, нічого не знаю, так? Тобто я вам прикладу, 6 березня, День пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, Луганськ. Близько 5 тисяч мешканців проросійські зібрали в центрі Луганська. І близько 1 тисячі проукраїнські налаштованих. Проросійські налаштовані агресивно себе вели, але майже, тільки словесна якась перепалка була і все. І в цей час підходить колона з 300 молодиків, котрі були частково завезені з Росії, частково з області, тому що автобуси стояли неподалеку. Також відеозапис є, як колони йдуть. І ця колона штурмує проукраїнське налаштоване населення і штурмує потім облдержадміністрацію. Інший приклад. Колона 6 квітня брали дуже охороняємо будівлю здання СБУ Луганську. Декілька тисяч проросійських настроєних місцевого населення, мабуть, скоріше за все, це місцеве населення було. А в той час 30 агресивно налаштованих, безоружних повністю людей беруть штурмом повністю, де знаходиться близько 200 міліціонерів. Ну, як таке могло статися? Це ось питання, в першу чергу, питання до місцевої влади. Як 200 міліціонерів плюс декілька сотень представників СБУ, так вони нічого не змогли зробити. Максим, а ще питання. Добре, своїх місцевих бойовиків зброю сприймають, вони тут живуть на сусідній вулиці чи в сусідньому під'їзді. А от представників Росії, про яких ви сказали, якщо приїжджають чужаки під чин і не українським прапором, з іншими гаслами, які називають презирливо всю українську історію, мову, культуру, як їх сприймає місцеве населення, яке не агресивне? Адже воно для них вороже. Спочатку, скажімо, квітень-травень, це майже ніхто на це не звертав уваги. Тобто багато людей так приносило їжу, приносило там якусь допомогу на ті ж блокпости. І в першу чергу потрібно брати на увазі, що більшість російських найманців зафіксовано було. Це саме в Донецькій області, вони їхали у Слов'янськ, Краматорськ, в інші, де саме відбувалося. Як місцеве населення їх сприймало тоді ще без дострілянини? Ну, я можу сказати, в Луганську їх дуже мало було. Тобто більшість серед ополченців було саме місцеві ополченці. Це потім, коли вже взяли Слов'янськ, вони переїхали. Але потім вже більшість населення зайняло нейтральну позицію. Тобто зараз, скажімо, в Луганську з півмільйона населення, говорять, деякі 150 тисяч залишилося, а може навіть менше кількість. Тобто більшість населення просто взяло і виїхало. Хто виїхав в Росію, хто в Луганську 515 тисяч населення. Ні, офіційно 465. Навіть менше трошки. Ну, так, так. Тобто, в першу чергу виїхали взагалі іноземні студенти, більшість. На Кірі, їх там, можна зрозуміти. Ну, так, то вони підвергуються агресії окремо, так сказати. І люди бачили, що ходять по місту вооружені представники кавказських національностей. Люди це бачили. Но при цьому, я ж говорю, в першу чергу виїхали проукраїнські налаштовані, тому що почалися агресії проти... Загрози їхньому життю, я зрозумів. Ну, Максим, я можу змоделювати ситуацію не тільки в Луцьку чи на Волині, а в цих краях, якби появилися іноземці під чужими прапорами і з антиукраїнськими гаслами, місцеве населення не було б нейтральним. Це однозначно в абсолютній більшості. Тому місцеві не можуть зрозуміти, як так сталося. Я вам ще приклад приведу, щоб більш розуміше. Питав, були намагання завоювати саме Старобільський район, Сватівський район, а ополченці поїхали туди. Їм навіть місцева влада в якійсь рівні їх підтримала. Ну, відразу вийшло місцеве населення, яке їх прогнало. Тобто в Старобільському районі, в Кремінському районі, Сватівському районі їх прогнали. А в Луганську, в Донецьку, Слов'янську їх навіть багато записів їх не проганяли. Дякую. І просила Наталія Капустарова. Слово, будь ласка. Я просто
просто хотела сказать, что наши люди оказались не готовы. То есть мы все были не готовы к войне, да? И почему просто люди боятся, и люди не ожидали. Захват зданий, ну и в Одессе это была попытка сделана, была рассчитана на эффект неожиданности, собственно говоря. Почему? Потому что, ну вот, в Одессе сейчас появилась такая терминология «диванная сотня», да? Наиболее политически активные люди собираются либо в одном политическом лагере, либо в другом. Специальные места сбора есть, да, по политическим направлениям. Остальные сидят дома. Да, и, но при этом каждый себе думает, что ну, не будут стрелять в Одессе. Ну, этого не может быть, потому что этого просто не может быть. Именно поэтому 30 людей могут захватить горуправление милиции, потому что никто не ожидает, никто к этому не готов, никто на это не рассчитывает. Возвращаясь к теме, что нас разделяет, знаете, мы, ну, такое понятие психотипы, может быть, это, конечно, очень... мудрено, но на самом деле мы всегда склонны винить в своих бедах и в каких-то проблемах кого-то. Не себя, а кого-то. Поэтому что вот в Одессе плохо, да? Виновата Западная Украина. Вот Одесса кормит, кормит, а Западная Украина дотационная забирают. Значит, у бюджетников нету зарплаты, вот все власти у нас плохие. И Одесса утримает этих клятых бандерівців. Да, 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 ну это как у нас Донбасс кормит всю Украину, да, как выяснилось Украина вот недавно. Да, Украина живет с Донбасса. А, поэтому, ну, мы все стремимся переложить свою ответственность на кого-то другого. И, к сожалению, этим политтехнологи и психологи, и специально обучающие люди этим пользуются. Ну, Наталя, вас переб'ю. Це мені нагадує Радянський Союз вже напередодні розпаду, коли всі вважали, що Грузія кормить весь Радянський Союз, Україна, Росія весь. Ви помните, і кожна республіка вважала, включно з Молдовою, Союз. Включно з Молдовою, яка за площу менша за Одеську область, вони також вважали, що всі кормлять Радянський Союз. А потім виявилося, що це була така система, що все вилітало в трубу, ніхто нікого не кормив. І опять, от ми ходили на зустрічі зі своїми колегами в редакції, да? І нам дуже акуратненько задавали вопрос, коли ми вже розмовлялись, а правда дали, что ваши там одесситы не хотят воевать в зоне АТО. Вот только вот Западная Украина воюет, значит, хорошие бойцы, а одесситы не хотят. Я считаю, что нам надо разговаривать. Вот реально нам надо разговаривать, потому что и Одесса, я думаю, и Донбасс, и Николаев считают, и Сумы, да, и Волынь, что Украина единая страна. Другое дело, что у нас и национальности разные, полиэтничная, да, страна. Мы можем говорить на разных языках, но мы граждане одной страны, и поэтому нам надо строить единую страну, несмотря на каком языке мы говорим. И рано или поздно, да, мы все заговорим на украинском. В Одессе теперь, я поддерживаю Иру, модно говорить на украинском языке. Модно. В 91-му році також було модно. Але я, бачите, пройшло 24 роки і змінився вектор в іншу сторону. Я не знаю, может быть, это просто привычка, леность, ума. Ну, мы говорим на том языке, на котором удобно. Ну, опять же, в Одессе говорят и на иврите, и на суржике, и на украинском, и на русском, и все друг друга понимают. И мы с большим удовольствием ездим во Львов, в Волынь и точно так же в другие страны. Дякую. Ирина, проси слово, будь ласка. До того, что 30 человек могут захватить власть. Все знают о трагических событиях 2 мая, которые произошли в Одессе. Это боль, беда для всех была, ну, для одесситов. Я глядачам нагадаю, да. Коли сгоріло 40 протестуючих. 40, нет, там не только протестующие были. По официальным данным погибло тогда 48 человек. 42 человека сгорело в Доме профсоюзов. Это по официальной данной. Заживо сгорело в Доме профсоюзов в Одессе на Куликовом поле. И еще 6 человек, это опять же официальные данные, были застрелены или забиты во время столкновений на Греческой площади. Это улица Дерибасовская, это самое сердце Одессы, на Куликовом поле возле ЖД вокзала. Это трагические события, которые, к сожалению, объединили Одессу. И мало кто знает, что 4 мая в Одессе было некое продолжение, потому что людей, которые арестовали 3 мая, пророссийских активистов, очень маленькое количество людей, агрессивно настроенных, смогли штурмом взять городское управление милиции города Одессы, снести забор, угнать автозак, этим же автозаком снести забор и освободить 52 человека, которых обвиняли в событиях 2 мая. Ну, в стрельбе, ну, в разные обвинения были. Там были бабушки какие-то, там не было вежливых там, зеленых человечков, там не было людей с оружием. Ну, вернее, открыто с оружием, да, они взяли городское управление милиции. Милиции, у людей, у которых есть огнестрельное оружие, бронежилеты,
И это все происходило в центре Одессы. Штурмом взяли бабушки, которых руководило очень маленькое количество людей. На самом деле это все манипуляции, да, которые могут кто-то это использовать. И извините за сравнение, да, в 40-х годах тоже в лагерях было миллионы, были, а и за ними смотрели маленькое очень количество людей. Вы имеете на увазі ГУЛАГ, так? Да, да. В 30-х-50-х роках, зрозуміло. Добре, питання до Вікторії Алексєєнка. Скажіть, будь ласка, якщо подивитися ЗМІ України, послухати на сьогодні і пересічних мешканців, ну, власне, всі звинувачують лише Путіна. Скажіть, хто чи що довело Україну до катастрофи, оскільки не один Путін і не тільки Янукович винний у даній ситуації? Що було причиною нинішньої ситуації? Причина елементарно проста – це пасивність людей, небажання брати активну участь в громадській роботі, якісь в громадській діяльності. Люди звикли дивитися серіали, сидіти вдома, звикли, що їх хтось має розважати. Коли хтось за них вирішувати все. Хтось має за них порішати всі питання. Тому от і призвело це аморфність загальної кількості населення. Оце от такий от посил «Моя хата з краю, і мені все по барабану». Я так думаю, що це прислів'я, воно перетворюється на таке «Моя хата з краю, я перший стріляю», або «Моя хата з краю, я першим гостей зустрічаю». Ось таким чином, якщо ми переформатуємо цю фразу, то, мабуть, це може бути об'єднуючим елементом питання, для нашого суспільства. Питання, як це зробити? Як переформатувати? Як це зробити? Ну, дивіться, у нас дуже багато є журналістів, дуже багато громадських діячів, українські налаштованих в нашій південно-східній частині України, які могли б створювати, ну, я не знаю, як їх можна там назвати, інформаційно-гуманітарні якісь десанти в глибинки. Ну, я ще ваш приїзд можна вважати десантом гуманітарним на Волинь? А як же? А як же? Ми дуже вдячні організаторам нашого приїзду. Це дуже потужний механізм для того, щоб об'єднати Україну. Дякую. Дякую. Будь ласка, Максим. Я хотів додати з приводу пасивності населення такий приклад. Скажімо, в грудні-січні в Луганську проходили постійно проукраїнські мітинги, тобто Євромайдан Луганськ. І кожного дня майже. Ну, а по неділю це був партійний мітинг, партійний вечір. І це збиралось там 1000, 1500, 2000 людей. І незадоволених людей дуже мало було. Тобто не було таких проплачених серйозних провокацій. Тобто деколи там зрив пакети кидав, деколи пакети з зеленкою і так далі. Ну, невеличкі були провокації, якщо зрівнювати з наступними провокаціями. Це вже в кінці січня створилася Луганська гвардія, потім почалась там молода гвардія з активністю вести себе, таке інше. Тобто я хочу сказати, що у нас, да, ніхто, як Наталя правильно говорила, ніхто на цьому особливо не задумувався. Тобто що буде далі? Тобто люди дивились, наблюдали, що відбувається, і все. Це до цього привело. Максим, я переб'ю вас. Скажіть, а чому ще до революційних подій, до грудня-січня, мешканці Сходу, ну і не тільки Сходу, і Півдня, зазвичай обирали для перегляду саме російські телеканали. Я підкреслюю, не російськомовні, а російські. І загалом російські ЗМІ, ЗМІ Російської Федерації домінували, зокрема Луганська і Донецька область. Чому так? Ну, тут декілька є причин. Перш за все, як у нас от на Донбасі більшість людей їздить на заробітки, скажімо, в Росію. Як нас в Польщу. Ну так, як на Західній Україні, в Польщу, скажімо, або в інші країни Європи. У нас і більшість куди їздить? Москву, Петербург. Ну це тільки через заробітки, так? Ні, по-перше. По-друге, багато рідних мають так в Росії. І третє, скажімо, це ті ж жахи. Тобто люди бояться, так сказати, дивитися український канал, розмовляти на українській мові. Я, скажімо, сам постійно наблюдав, от в Луганську йдуть люди, розмовляють на російській мові, а з рідними вони розмовляють на українській мові. Це постійно було чути. Тобто тут багато. Зрозуміло. Питання до Ірини. Ірина, але і сьогодні, після всього, після Революції Гідності, після війни з Росією,
Частина наших громадян в Луцьку, в тому числі в Західній Україні, в ваших краях трошки більше, до сьогодні дивляться російські телеканали, причому повністю їм довіряють. Або на 90% я таких знаю на Волині багатьох. Чому так? Ну, я вам хочу сказати, не варто плутати населення міст великих обласних центрів і населення областей. Це зовсім... Це ти якось про Одещину говорив, так? Те саме Одеса, Одеська область. Те саме. Миколаїв, я вам... Миколаївщина область, я маю на увазі. Первомайськ, зокрема, я вам скажу, там дуже мала частина дивиться саме російські канали. Ми не проросійські абсолютно. Ну, більшість дивиться українські, але значна дивиться російські. Значна? Поводиться. Ні. Сільське населення – ні. Я вам даю 100%, що ні. Тому що і на Волині, і в Рівненщині, і на Львівщині дивляться частина, не критично підходячи, їм довіряють. Я не можу зрозуміти, чому. Я людям пояснюю, не вірять. Кажуть, українські канали кажуть неправду, а от російські – правду. Можливо, в них в ЗМІ трошки технології краще, ніж у наших. Вона завжди десь посередині, мабуть, їй треба вишукувати. Так, будь ласка, просто слово Ірина Гриб з Одеси. Дело в тому, що є у нас, да, о чому сьогодні говорили, в Україні немає інформаційної політики єдиної. А в Росії не є. Україна не є інформаційно захищеною державою. Ви згідні з цим? Да, я согласна. Ми абсолютно однозначно проігриваємо. Є таке поняття, як пропаганда. Да. У нас її нету. Національна пропаганда. До вас буде питання про контрпропаганду. Да. У нас ми абсолютно на 100% проігриваємо інформаційну війну Росії. І в этом, ну, я не представляю себе чоловіка, який готов з цим спорити. Росія в інформаційному плані монолітна. У них один канал сказав вот так вот. Папа сказав, и все каналы говорят одно и то же. А ну извините, если ребенку говорить, что он козел, то он постоянно, то он начнет бэкать. Они в это верят, абсолютно уверенно. И люди видят, да, что у них нету такого, мне не надо выбирать. 28 каналов в Одессе. Боже мой, а кто же мне скажет правду? И 28 правд. А тут одна, истина одна, мне не надо выбирать. Я абсолютно информационно защищенный. Мне дали, и все, мне не надо думать, выбирать, брать ответственность за выбор. Зрозуміло. Олександр, ви якраз не з півдня, не з сходу, не з заходу, ви по центру. Скільки, чому українцям, от нас же і бомбардують, і обстрілюють, збивають вже понад 15 гелікоптерів і літаків збили. Українцям важко усвідомити, заявити, що ми в стані війни з Росією, що Росія для нас ворожа країна, яка з нами воює, і вбивають українських громадян всіх національностей, всіх мов, вбивають якраз російською зброєю, з-під російського прапора, під керівництва Кремля. Чому нам важко це усвідомити і заявити відкрито? Тобто, очевидно, назвати своїми речами. Я скажу, що для мене це не важко. І є багато людей, які так і вважають, як я. Вони називають речі своїми іменами, але в той же час, знову ж таки, ми повертаємося до інформаційної війни, до великої пропаганди, яка йде через російські канали, де нав'язується така думка, що, ну, знову ж таки, про бандерівців, про криваву хунту, яка нападає на східняків, на російськомовних людей і просто вбиває їх. І я скажу, що така от точка зору, яка насаджується, вона дійсно от на півночі сприймається багатьма. Зійміть мікрофон, будь ласка. Я як редактор інтернет-здання не пишу о том, що в Україні війна. По одній простій причині. Тому що це не признали вищої чини нашої української влади. Ні один політик відкрито не сказав. Ну, от я маю в виду, президент відкрито не заявив о том, що... Депутати заявляють в Верховній Раді. Ну, депутати, вони так себе говорять. Прем'єр-міністр Яценюк говорить. Ну, у нас президент, коли Боїнг збили, він сказав, у нас є гібридна війна. Перший раз чоловік, президент, заявив, коли збили Боїнг, о том, що у нас і то гібридна война. С точки зрения журналистики, у нас идет, да, военного положения у нас нет в стране. У нас идет антитеррористическая операция. Поэтому я, как редактор, и мои журналисты, да, мои подчиненные, вынуждены писать, в зоне АТО, в зоне, где, да, там проводится антитеррористическая операция. Хотя мы все понимаем, ребят, у нас война. И наши люди гибнут. Украинцы. За цю ніч загинуло 14 військовослужбовців. Да, и мы это понимаем. Но если, извините, на уровне вот там, Киева, и у нас нет военного положения, не могут признаться, честно сказать, мы воюем с Россией, вот, ну, открыто заявить, то мы как журналисты, мы не можем это тоже сказать. Журналисты как раз могут. Ну, им не треба дозвіл питати. Вони можуть назвати речі своїми іменами. Ну, это будет, наверное, немножко некорректно. Я не согласна с Ириной. Я думаю, что вот к вопросу информационной политики, да, мы играемся в политические игры, и мы лукавим сами себе. То есть назови, вот если бы все СМИ, да, опять же, все политики назвали, что у нас идет война,
традиционно славянские народы объединяются против врага, да, и мы бы объединились. Когда мы говорим дипломатическим языком, что если мы признаем, что у нас идет война, нам Международный валютный фонд не даст очередного транша, то мы, наверное, врем сами себе, мы врем своему народу. Я согласна, что если бы была четкая позиция, да, идет война, и мы боремся с общим врагом, и мы вынуждены противостоять там, вот, информационной пропаганде, информационной войне, то я думаю, что было бы совершенно по-другому. Более того, наверное, бы и к призыву, и мобилизации, и к боевым действиям относились бы абсолютно по-другому. Потому что, ну что значит антитеррористическая операция в двух областях Украины? Вот кто-нибудь понимает? Не помню, там 4000 квадратных километров. Ну, неважно, да, 8 миллионов людей, условно говоря, террористы, ну вот площадь, да, там, да, пятая часть Украины в состоянии, ну, вот террористы захватили. Что это? Как это может быть? Багатьом не зрозуміло і за кордонами України, і тут. А тепер питання до вас, те, що ви, власне, почали відповідати. Чому Україна не проводить контрпропаганду? Ну, буквально останні півтора-два місяці ЗМІ України почали всі, без винятку, називати речі більш-менш своїми іменами. Але чому ми чекали стільки так довго? Вже сотні людей були вбиті, поранені. Как Ира говорит, да простят меня. Знаете, у нас чересчур много политиков, которые играются и привыкли играться на бедах, на горе, на крови. Да? И сейчас вот очередные выборы в Верховную Раду, если они состоятся, приводят к тому, что каждая политическая партия, каждый кандидат потенциально, ну, возможно, мажоритарщик, высказывает свое мнение, да, по этому поводу, пытаясь завоевать симпатии. И причем вы же знаете, что наших людей, чем больше крови, грязи, убийства, страшилок, это волнует больше, чем говорить о планах восстановления, проблемах, кризисе, да, мы привыкли верить либо в сказки, ну, или в сказки ужасные, сказки хорошие, да. Поэтому тут достаточно все это сложно. Мы еще раз, мы говорили о том, что надо выработать информационную политику. Это не цензура, это не насаждение, там, единой точки зрения, да, но мы должны понимать, вот каждая СМИ и каждый политик должен понимать, что он должен говорить и что он должен делать. Я отойду от зоны АТО, да, сейчас, проблема переселенцев с Донбасса, да, но, во-первых, мы их не называем беженцами. А чему? Потому что они временно переселены. Беженцы это с другой страны. Юридично так называют. Да. Но проблема в том, что в этом законе о переселенцах он не работает, потому что там не прописан механизм. И под этот закон надо еще там как минимум 5-6 подзаконных актов, да, для того, чтобы они сделали. Так вот, что касается переселенцев. Они не могут получить деньги, да? Они не могут устроиться на работу, они не могут отдать своих детей в детские сады, потому что, ну, у нас нету такого понятия. Да? Закону немає про переселенцев. Да. Мы можем обвинять сколько угодно областные, там, городские власти, они не помогают, они должны, но у них нету законных оснований это сделать. Поэтому, опять же, общественность должна собраться и сказать, да, Верховной Раде необходимо принять вот такие-то законы для того, чтобы это заработало. Мы сегодня с коллегами общались, у нас в Одесской области около 12 тысяч, это официальные данные переселенцев. Более того, 80% этих переселенцев – это инвалиды. Это вот большая проблема, которая почему говорят, что проблема с переселенцами в Одессе, и почему она так остра? Потому что они не могут работать, они не могут себя обеспечить питанием, они не могут обеспечить, и мы их не можем обеспечить необходимыми лекарствами. Ну, как пример, да, инсулинозависимый человек не может получить, либо он должен покупать за большие деньги инсулин, либо государственная программа обеспечения инсулином не работает. Ну, из Луганска не могут привезти этот инсулин и передавать в Одессу. Добре, дякую, Максим. Дуже коротко, оскільки час закінчується. Я хотів додати з приводу пропагандистської політики. Надо врахувати, що російська пропагандистська політика вже була збудована дуже багато років тому назад. Тобто, скажем, даже взяти хоча б Russian Today, заграничний телеканал, якоби незалежний телеканал, котрий так висвітлює дуже таку однобоку часто позицію. Також хотів додати ще місцеве телебачення, скажу, Луганське обласне телебачення, котре якоби повинно також висвічувати незалежну позицію. Це українське телебачення, але при цьому вона в більшості висвічує. Дякую. Питання до Ірини. Ірина, скажіть, як журналіст, чи варто заборонити, перекрити трансляцію Російської Федерації телеканалів на території України, оскільки вони ведуть таку махрову антиукраїнську пропаганду? Знову ж таки, ми реально в стані війни з цією державою. Думаю, на сьогоднішній момент варто. А потім відновити колись. Принаймні частково, дивлячись на результати протистоянь.
Добре, і останнє питання до Олександра Соломко, оскільки ефірний час закінчується. Олександр, які висновки зроблять мешканці Донбасу після того, як антитерористична операція закінчиться? І який електорат на Донбасі ми отримаємо після закінчення операції? За кого і за що вони будуть голосувати? Мене на Донбасі, ну, саме в Луганщині, хоча й на Донбасі теж живуть багато родичів. І я, спілкуючись з ними, розумію, що на даний момент, скільки б лиха їм не принесли сепаратисти, ну, будемо називати, домовились ми все своїми іменами, терористи, скільки б лиха б вони не принесли, все рівно їх нав'язана така думка, що це робить українське військо. Тобто вони виїжджають зараз до Росії, і я так бачу, що вони планують там залишатися. На жаль. На жаль. Дякую всім учасникам ефіру і глядачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли в межах проєкту «Схід і Захід», а разом з представниками засобів масової інформації Сходу, Півдня і Півночі України про майбутнє і сьогоднішнє нашої держави. Це була передача «Громадський вектор». З вами був Тарас Літковець. Всього найкращого. До побачення.